середи до понеділка я думала лише про одне, коли Славко прийде і принесе те, що приготувала його мама. Його. А мама обіцяла нам шоколадну ковбаску. Зараз ти отримаєш мене. Пишіть нам, друзі, як у вас пройшов перший раз, а ти можеш її так руками намацати? Коли ви готували будь-яку страву, як воно було? Можливо, вареники ви готували вперше, коли там тісто було скрізь по холодильнику і по кухні розкидане. Можливо, такий рулетик шоколадний. Як у вас воно було перший раз? Ліночка, подивися, от ти нарікала, ти казала, що це неможливо, що знайти. Сьогодні ти нарешті спробуєш шоколадну ковбаску від моєї мами. Я вам скажу, що в собівартості виробництва отака ковбаска коштує реально дорого, щоб ви розуміли. Наша сім'я витратилася. Тому, будь ласка, 50 гривень скиньтесь. Ну, як це цегла виглядає, таке тверде. Бачили, і тут усе порахував. Копієчка до копієчки. Одеса робить свої справи. А по формі як морозиво. Юрічка, я тобі радий повчитися. Так, а де наша, значить, де наші... Галина Дмитрівна, ви у нас... Щопонеділка приклад для того, як потрібно вранці починати сніданок. Галина Дмитрівна, це наша годівничка. Перший раз мама цю ковбасу робила. Ні, не вперше. Мама дуже часто готує. Знаєш, на моїй попередній роботі ця ковбаса завжди робила фурор. Славко, ти будеш говорити чи кормити? Співробітники технічних служб, ви розумієте, якого каналу, були просто чекали, коли вже мама принесе ковбаску. Поганий знак, бо ми знаємо, як твоя кар'єра закінчилася на попередній роботі. І всіх твоїх співробітників. Що вона скоро тут і тут закінчиться. Я лякаюсь за це, переймаюся. Можливо, не треба вживати нам ковбасу, хоч вона і смачна. Ти знаєш, які співробітники технічних служб, які вживали її, вони поки що працюють, з ними все добре. Скільки мене спіткала недоля. Так, Юля, бери, будь ласка, своїми руками. Рецепт, я тобі скажу, для мене це тут є і горіхи, і печиво, і какао, і якась ще біліберда. І горіхи, і какао. Подивіться, бери. Ось. Так що, береться, розкажи, як ти мені розповідав. Береться стара панчоха, обов'язково стара. Ні, Валіра, не береться панчоха. Сьогодні, значить, ця береться пакет, обов'язково з Леоніда Черновецького, ще з виборів, коли він йшов вибори мера. Я тобі серйозно, ще у нас прямо вдома цілий склад цих пакетів. Це називається космічна полиця, я її так називаю. Славко, ви що, не давали можливості отримати сусідам пайок? Ви всі забрали? Я тобі поясню. У нас... Тітка працювала на Черновець. Ні, тітка тоді працювала на іншого міністра. Ні, вона... А Черновець що у вас міністром був? Вона працювала на міністра, вона працювала в іншому відомстві. Вона ж мене держслужбовець дуже високий. От ми і дізналися. Так от, у нас є, береться обов'язково, це запорука, значить, називається «Благодать від Черновецького». Вони там, мабуть, він від Сандея Аделаджа отримав це благословіння. І тепер, певно, от всі пакети, в яких він роздавав пайки, вони заряджені. Слухай. Я їм поясню. Є у нас вдома ціла поличка цих пакетів. Тому, коли ми готуємо ковбаску, саме беремо пакет від Черновецького. Якось от в пакеті від Черновецького виходить смачніше значно. Намолено, заряджено, як чумар. Сама росте ковбаса там. Ти відрізаєш, а вона знову. Так може, Славік, кому чого не вистачає, надягати пакет від нього і все нормально. Валера, тобі на голову треба надягати його. Принесеш, вдягну. Ось. Власне, потім готується і загортається це все так, тому що взагалі воно таке м'яке. І кладеться в морозилку, воно застигає і виходить оця ковбаска. Так, пробуйте ковбаска. Всі зараз. Настюша спить, ну добре. От зараз ми, давайте продегустуємо, Ліна, продегустуй і скажи, будь ласка, компліменти моїй мамі. Непогано. Єдине, що, знаєте, дуже солодке, але смачно. Це ж десерт. Це десерт. Тебе зуби випадуть. Можна було б трішки солі додати. Більше. Солі додати? Да. По пропорціях не вистачає солі. І кориці. Якби було сіль і кориця, було б все вдало. Я вже вкусила. Нічого страшного. Може ще, а мені, можливо, найбільший шматочок віддасти. Угу. То, але, добре. Знаєш, що найголовніше? Вчить Славка теж готувати. Тому що якщо він не знайде собі дівчину, ну так може складеться так пару. Він знайде собі хлопця. То він буде сам собі, йому ж потрібно якось готувати, себе кормити, правильно? То він має знати, як це робити. Юля, спробуй тепер ти ковбаску. Я вже їла, поки ти там розповідав. І що, де компліменти? Я не чую в сторону моєї мами. Слухай, я не хочу до тебе звертатися, тому що ти завжди все це приймаєш на себе, начебто ти батько своєї матері, чесне слово. А я хочу сказати, Галина Дмитрівна, дякуємо, що понеділка, Валера, а ти ж зараз.
Галина Дмитрівна, насправді все дуже смачно, чесно. Незважаючи на те, що у Валери дуже слабенький шлунок, а він на нього реагує на це. Ми його не побачимо ще приблизно півгодинки, бо у нього там засідає він, і у нього засідання півгодини. Валера, сам приймає. Так, і ще раз пішов, пішов, пішов. Валера, ти допитися йдеш? Мені легше на сніданок цеглу з'їсти, ніж цю ковбаску. Слухайте, Валера, ти з кирпичом... Серйозно? Яка ти скотина, пробач мене. Як тобі не соромно? Моя мама з усією душею готувала. Вчора стояла біля плити. Валера, а чому кирпич, а не лампач? Подивися, на, Юлія, тобі віддаю Валерин шматок. Це зараз тренд, оці цегли, вони в тренді, розумієте? З вчорашнього вечора. Де вони в тренді? До речі, Славко, чому так мало новини з Майдану? Це до тебе зауваження. До мене мало новин? Ну, чому мало новин з... Ну, тому що ми з Анною якщо Діденко... Якщо ти так вболіваєш, чому поясню, їх мало? Ми з Анною Діденко не обговорюємо політичні новини. Ми в наших випусках новин намагаємося людей трошечки відволікти від політичних подій так. І звернути більше на якісь побутові речі, на якісь прикладні, корисні штуки, на те, власне кажучи, на побут наш. Тобто ви для людей зараз як отдушина, як кажуть на російській. Як однушка. Все, зрозуміло. Добре. А зараз новини від ІМО Івони. Івони. Це портал для справжніх жінок. Дівчата, до вас звертаюсь. Так от, на рахунок того, що Хью Лорі, а ми прекрасно знаємо, що це відомий всім доктор Хлус або ж Хаус, Хлус – це українською мовою, бойкотує російські товари через відношення Путіна до сексуальних меншин, а саме до сексуальних меншин представників чоловічої статі. Що він пише? Путін, геї на зимних Олімпійських іграх должны оставить в покої дітей. Господи. Вони зачекають. Ну, як написав, так і нас. В статті розсуждалось об отношении Владимира Путіна к геям, собравшимся їхати на Олімпіаду в Сочі. Ну, тобто, сексуальні меншини не хочуть бачити на Олімпійських іграх. А вони хочуть подивитися. Вже хочуть їх бачити. Вже хочуть. Ну, правильно, Хілорі. Сказав же, заявив перед цим Путін, що все-таки ніхто там геїв цих займати не буде. Хай вони приїжджають, займаються спортом, і все буде добре. Все буде добре. Це він тобі одному передав? Ні, було вже навіть новина повідомляли десь приблизно місяці. Так. І ще сталася дуже неприємна подія саме із відомою акторкою, яка нещодавно відзначала свій день народження, Рената Літвінова, зламала собі ногу і відмінила всі концерти і спектаклі на місяць. Моя рибусечка. Ну, ось. Я хочу сказати, що перелам ніг – це до початку нового етапу в житті. Я серйозно? Так, до нового і, можливо, непоганого етапу в житті. Це такий знак? Так. Знаю по собі і своїх знайомих. Ті, так, хто... може, це тільки на тебе це правило працює, а ні, не на Рінату Літвінову? Працює на багатьох словах. Вже перевірено. Можеш поламати ногу, перевірити. До речі, подробиць, якщо чесно, не написано. А от фотознимку саме місця, де зламала, а саме фотознимку, яку роблять, де, так, на рентгені, вона виставила в соціальних мережах, щоб всі побачили. Я хочу сказати, ви бачили неймовірний кліп на пісню Земфіри «Жить в твоїй голові», там, де Ріната Літвінова зняла і знялася в цьому кліпі. Ви бачили його чи ні? Зайдіть на мою сторінку в Фейсбук, от всі, хто зараз дивиться, подивіться цей кліп. Славко, це просто шедевр. Славко, це неймовірний кліп. Я розумію, що ти підвищуєш перегляд своєї інтернет-сторінки. Можливо, в майбутньому ти найближчий час будеш заробляти на ній. Просто, але скільки добре, можна? Не заходьте на мою сторінку, наберіть в Ютубі «Жить в твоїй голові» кліп і подивіться просто цей кліп. Це неймовірно, я вам серйозно кажу. Просто я кажу, що так буде простіше його знайти на моїй сторінці. А Ріната в якому образі там виступила? В образі Рінати, воно завжди в одному. Так, в неї в образі, можливо, якось там... Слухайте, я бачила... Скалочки там якось, можливо, волосечка. Ні, вона там в кінці так от мастить фарбою собі обличчя, червоною фарбою, і потім відбувається неймовірне. А що саме, от подивіться кліп. Я вам кажу серйозно. Поцілунок. Так, Юлічка, які ще новини є цікаві? Ну, все. Мене вразила новина, а ти відео не все. Так, а що в нас, я не розумію, чого ви ковбасу не їсте? Господи. А ми ж говоримо, як можемо їжувати і говорити? Воно ж дуркаше. Ліна, ти, мені здається, вмієш усе одночасно робити. Ви теж кашло. Не Ейнштейн є ще. Слухайте, про Євромайдан, оце дійсно мене дивують люди, які з ось таких серйозних ситуацій, вони знаходять якесь таке веселе собі поняття, да, і відображають це через себе. Слухайте,
Олімпійський вогонь прибув до Києва. Олімпіада вже скоро. Ось так написав один із підписників. Ось так, дивіться, така ось картинка. Тим временем Олімпійський вогонь прибув. Він має на увазі його подій на Грушевського. Так, подій на Грушевського. Ні, ну, вони це перетворюють в гумор. Це чорний гумор. Це вчора теж жартували чорні язики, зараз не хочу казати, що це жарти, це бозна що. Коли казали, хто називається не скупався на водохрещу, тому в поміч водомети і так далі. Було багато такого якогось сарказму, цього було неймовірно багато. Я от вважаю, тут ну, реально те, що вчора відбувалося і сьогодні, сьогодні відбувалося, це тут приводу для гумору немає взагалі. Слухайте, взагалі немає. Враховуючи останні законопроекти, які вводяться там із 16 січня, але вони будуть все-таки затверджені через місяць, це вже така стандартна ситуація, то я хочу сказати, ну от як, чим ще можна боротися, чим можна себе підтримувати? Я розумію, що є гумор на межі, який використовувати абсолютно неможливо. Сарказм. Але, сарказм, так, іронія, ще щось. Але, ну, чесно, я вже не знаю, як у людей взагалі, ну, не поїхали в дах від цієї ситуації, яку створюють, знову ж таки, не наші громадяни, не наші співгромадяни. Все це розбурхується, все цей вогонь якраз спровокує хто? Так, Юля, чекайте, слухай, ще так, новина послухай, є. Послухай, Юля, дай фідбек дам. Але, розумієш, у людей вже поїхала голова, тому що вони вже одягають каструлі на голову. Вже у них чуть-чуть здвиг якийсь пішов. У кого здвиг? У тих, хто придумав цей законопроект? У людей вже щось відбувається, тому що вони вже діють. Вони вже не просто говорять, не стоять на медані, не гупають ногами в підлогу, в землю. Вони вже щось роблять. Я вчора господи, прости. Слава, вибач, я тебе перебив. А ви не звернули увагу, що ці події всі відбувається напередодні, можна сказати, призначення нового голови адміністрації президента. Так. От всі про це забули, Льодочкіна люди, немає. Всі про це забули, абсолютно. А хто? А отож хто? Одним з тих з претендентів називали міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Угу. Так. Також була ця кандидатура, да? Так, і ви помітьте, що відбувається зараз. Поговорили, опозицію освистали на Євромайдані також, так? Так. І тут люди починають щось робити, нібито, так? Вони йдуть, там щось перекривають. Я вважаю, що є певна сила ще, яка зацікавлена в тому, щоб рішення президента було прийняте те, яке необхідне. Розумієш? Тобто, необхідне. Фактично, якась або когось сила вимарати, або когось відбілити. Зрозумів тебе, Валер. Тобто ти маєш на увазі, що є сила президент, є сила опозиції і є третя сила, про яку ми номінально. Четверта і п'ята. Яку ми номінально не знаємо, яка, в принципі, і є ініціатором оцих всіх жахливих подій. Яка є провокатором цих подій. Ти це маєш на увазі. Кожен має свою ініціативу. Кожен має свій інтерес. От я кажу просто, суспільство забуло про один інтерес. Важливо кандидатура напередодні за рік до президентських виборів. Ця людина буде рулити, як то кажуть. Так, це правда. Яка буде колись тоді, пам'ятаєте, коли були вибори в 2004 році, була ж цією людиною, яка рулила усім. Так, здається, Віктор Медведчук був тоді головою адміністрації президента Кучми. Абсолютно. Що ми так в політику вдарилися? Так от, про Медведчука, що я хочу сказати. Зачекайте, останні, вибачте, що ми так сьогодні що такі серйозні курасани у нас сьогодні. Значить, Віктор Медведчук свої не можуть бути, Славку. Своїй на своїй сторінці в соціальній мережі він заявив, що він не збирається йти на пост прем'єр-міністра, тому що зараз з'явилися чутки, нібито будуть якісь нові призначення на високі посадові на високі посади, і нібито Медведчуку пророчать призначення в крісла голови кабінету міністрів України. І от він говорить, що він не збирається. Чутки просто ходять про те, що він ось нещодавно, буквально на минулому тижні, зустрічався з Путіним Володимиром, і вони обговорювали саме цю тему. Саме посаду прем'єр-міністра України. Друзі, добре, я от хочу вам зробити, в принципі, прикладів зараз по життю багато. І ми говоримо про те, що трапилося в нашому житті перший раз. От людина, 16-річний британець Льюіс Кларк, вперше в своєму житті подала відстань 1130 кілометрів на північний полюс на Амундсен-Скотт. Амундсен-Скотт. Це така станція на північному полюсі. Він був там ще з одним чоловіком, більш досвідченим, але 16 років хлопцю. За 48 днів він підкорив оцю от відстань. Неймовірно. Мороз доходив до мінус 60 градусів за Цельсієм. Валера. Його питають, навіщо це тобі потрібно? Навіщо це тобі потрібно? Людина вирішила довести, що вона може в такому віці фактично самостійно. Він йшов на лижах і за собою ще тягнув невелику кількість вантажу. От такий випадок. Юля, от продовжуючи твою новину про Путіна, який каже, що геї повинні, головне, не чіпахай приїжджати, але тільки дітей не чіпають. Можливо, вони
вони хороші спортсмени. Та я не сперечаюся, я зараз кажу про заяву Путіна, це так? Так от, відомий доктор Хаус, актор Хью Лорі, закликав Валера на своїй сторінці в Твіттер бойкотувати абсолютно всі російські товари. І от причиною цієї заяви його стало саме оця от висловлення Путіна про геїв. І він підтримує геїв і висловлюється, закликає людей, які живуть за кордоном, не купувати російські товари. Чому ти так? А нічого, нічого, що Юля про те саме говорила, ти зараз повторюєш її слова. Сказала про нічого. Найголовніше, найголовніше при цьому, як Славко. Впевнено? Я згадав. Ви знаєте доктора Хауса? Кліна, ви знаєте? Зараз я вам розкажу. Я в цей момент настільки сильно переживав за колбаску мамину. Ти в тренді. Держи. Що з нею може трапитись? Слухай, це ж моя, Боже, це ж мамина, ну віддай на горбу. Автоколони не збирайтеся, будь ласка, друзі. Боже, щось сипеться. Ой, йо-йо-йо-йо-йо-йо. Але вони не були по стулі. Йо-йо-йо-майо. Ой. Нормально? Ні. Легше? Мені більше подобається пластик. Ну що, товариші екстремісти, сьогодні, можливо, ми працюємо в останній раз, але будемо говорити... Ну досить. А ми будемо говорити сьогодні про те, що у кожного із нас було в перший раз в житті. Сьогодні буде, знаєте, як зізнання перед Богом і перед людьми. До речі, ви як, уже боїтеся про те, що дізнаються особисті таємниці наші глядачі? Це ти зараз до чого говориш, не розумію? До тебе, Яславко. Ні, до чого? Ти будеш розповідати про те, як у тебе відбувалося вперше це. Я розкажу, як в мене це відбувалося вперше. Мені нема чого приховувати. І мені теж. Тому що це не відбувалося в перший раз ще. Судячи... Тому що в нього по-своєму воно відбувалося. Це смішно, так? Судячи з повідомлень 067-215-6666, ця тема людей мало цікавить. Як це не дивно. Чи люди з неділі прокидаються? Як у мене це трапилося вперше? Да? Так, друзі, пишіть нам про це. Я нагадаю, що, звичайно, ганьте нас. Говоріть, що ми аматори, говоріть, що ми першачки, що ми не професіонали в телебаченні, що ми тут випадкові люди. Якщо ви так думаєте, пишіть про це, не соромтеся. Ми чекаємо ваших повідомлень на номер... Ну, прийшло повідомлення. 067-215-6666. Є у нас є повідомлення. Да-да, почему нет новостей? Яких новостей? Так, да. Ну, да-да, Славик, про які ми говорили. Слушайте, от я хочу дорікнути, вибачте, таким от смс-повідомленням, відповісти. Кажи. Панове, всю ніч до ранку і зараз до нашої програми відбувалася трансляція того, що відбувається. Так, ви ж сучасна людина, напевно, можете зайти і подивитися на те, що вас там цікавить. Зараз час розповісти людям не тільки новини, які пов'язані з політичними подіями, з подіями на Євромайдані. Ми розповідаємо вам про те, про все. Про життя. Якщо вас щось не влаштовує, подивіться. Це, включіть інтернет і почитайте. В будь-якому випадку. Ми не маємо генерувати весь час тільки негатив, негатив, негатив. Негатив, негатив, негатив. Цього негативу достатньо в соцмережах, друзі. Але ми обов'язково сьогодні впродовж цієї програми будемо обговорювати саме цю тему, яка сколихнула Україну і не лише Україну, а й світ. Та вона буде ще коликати цілий рік, Ліна, до наступних президентських виборів, я тебе запевняю. Так, я знаю про це. Ну, для того, щоб внести хоча б трішечки позитиву, ми зараз звертаємося до Автономної Республіки Крим. Ми вас вітаємо. Сьогодні ваш день. До речі, сьогодні дійсно день Автономної Республіки Крим. Серйозно? Чесно. Боже, яке вітаннячко. А ми ж... Я хочу привітати від усього серця міністра курортів і туризму Криму Олександра Сергійовича Лієва. От знову людина демонструє так, що вона, знаєте, вона не звертається до всього народу Автономної Республіки Крим. Я в Криму був рівно один раз в житті. Де ти був? Я був, значить, я тобі розкажу. Ялта, Алушта, це як він називається потім? Ні, не був в Сімеїзі. Алушта, Новий Світ, потім де ми ще були, Сімферополь і парк Тайган. І все ця подорож була завдяки саме міністру курортів і туризму Криму Олександру Сергійовичу Лієву. У нас був партнерський проект. Ми їздили знімати про Крим сюжети. Це було неймовірно. От і все. Друзі, неймовірно сьогодні буде в ранкових курасанах. Приєднуйтесь до нас в будь-якому випадку. Забезпечимо вам повну палітру емоцій, якщо вийде. З усіх боків. Ми повернемося. Дочекайтеся.